Вітаю, друзі. Головний день на телеканалі ТВ8+. Розпочинається. В студії працює Альона Ковальчук та Павло Туптинський. І я також нагадую, що працюємо в прямому етері. Ви можете легко доєднуватись до нашого етеру, ставити питання нашим експертам, нашим гостям за номером телефону гарячої лінії, гарячої на нашої студії 068-777-5001. Чим же ж вакцинують хмельничан у центрах масової вакцинації населення? Будемо говорити з заступницею міського голови Шепетівки. Галина Безкоровайна з нами на скайп-зв'язку. Пані Галина, доброго дня. Є зв'язок, пані Галина? Чуєте нас? Доброго дня. Є, але не дуже хороший зв'язок, переривається. Ну, будемо сподіватися все-таки, що так, ми зможемо почути один одного, так, і обговорити питання вакцинації, адже у суботу, 17 липня, у Шепетівці для охочих зробити щеплення проти COVID-19 відкрив двері центр масової вакцинації. Центр функціонує на базі колишньої амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 2. У перший день роботи центру вакцинувалися 262 людини, а в неділю 72 особи. Щоб отримати щеплення, насправді з собою потрібно мати лише паспорт та ідентифікаційний код. А от при вакцинуванні наразі застосовують дві вакцини – це китайський CoronaVac та американо-німецький Pfizer. У Шепетівському центрі первинно-медико-санітарної допомоги налагоджено видачу також і вакцинальних сертифікатів за допомогою сучасної медичної інформаційної системи. Слід зауважити, що насправді і до відкриття центру вакцинації вакцинація в Шепетівці мала свої темпи, і от наразі там вже вакциновано 22 657 осіб. Аналогічний центр також відкрив свої двері в Волочиську. Ну і загалом у нас тепер в області є 4 центри масової вакцинації. Це Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Шепетівка та Волочиськ. Пані Галина, насправді відкрився центр цими вихідними. Як ви оцінюєте темпи вакцинації? Тому що ми бачимо, що за один день, в перший ж день вакцинації, 262 людини було. Чи були черги, можливо? Так, черги були зранку, але потім все нормалізувалось протягом дня, і люди не мали такого обмеження в доступі до можливості вакцинуватися. Було запропоновано вакцини Pfizer та CoronaVac, які ви сказали, і на вибір кожен собі вибирав, якою вакциною він хоче привитися. А от яку вакцину люди частіше обирали все-таки, CoronaVac чи Pfizer? Pfizer вакцину. В неділю прививалися Pfizer-ом більше, і в суботу також, і протягом всього періоду, відколи робиться вакцинація, нас привилось Pfizer-ом 1006 осіб, CoronaVac 526. А от якщо говорити про зберігання, тому що Pfizer має особливе зберігання, так, і насправді спеціальні бокси, -73 градуси. І насправді, чи у вас дотримується так температурного режиму, і як регулюється, скільки вакцини треба завести до центру вакцинації, тому що вона зберігається лише 5 годин після такого розморожування. Чи достатньо взагалі у вас вакцини, так, і яке її зберігання? Так, у нас на сьогоднішній день вакцини достатньо. Є Pfizer 420 доз, CoronaVac 613 і AstraZeneca для другого привиття є 220, вибачте. І вакцину ми отримуємо з обласного складу. Вона зберігається відповідно всіх норм, які потрібно дотримати. Немає проблем у нас з холодовим режимом. Всі пункти та центри вакцинації відповідним обладнанням. Ну і ось, до слова, Україна також очікує отримати близько 1 мільйона доз вакцини Pfizer-BioNTech від COVID-19 до кінця липня. Тому Міністерство охорони здоров'я вирішило зробити цю вакцину доступною для широкого загалу. І щорічна вакцинація – це найдієвіший засіб для профілактики грипу. Вакцина не впливає негативно на імунітет людини, а зміцнює його і змушує працювати більш активно і продуктивно. Отже, переваги вакцинації – це ймовірність тяжкого перебігу захворювань та ускладнень
від захворювання зменшується на 60%. Також ймовірність смертельних випадків зменшується на 80%. І частота госпіталізації зменшується приблизно на 50%. Якщо говорити про кількість загалом доз, ви казали, що у вас, якщо я правильно порахував, приблизно 1200 доз вакцини загалом усіх трьох типів. Це AstraZeneca, CoronaVac і Pfizer. Чи очікуєте в найближчому майбутньому поставки вакцини? Тому що, ну, об'єктивно, 1200 доз, я так розумію, це недостатньо взагалі на шепетівку. Звичайно, це недостатня кількість для шепетівчан, але ми очікуємо, ось має поступити вакцина Moderna. Це теж одна із найкращих вакцин, і люди усвідомлені про неї, знають добре. І я думаю, що також будуть обирати її для того. Так, з пані Галиною у нас пропадає вакциною. Зв'язок. Ну і Pfizer. Так, продовжуйте, пані Галино. Pfizer також має широкий попит. Хочу сказати, що я сама особисто прививалась також, вакцинувалась Pfizer. Як себе почували, пані Галино, після вакцинації? Дякую, не було ніяких таких резонансів в організмі, лише боліла частина руки. Один раз і другий. Ми побачили в статистиці, що наразі на 16 липня у Шепетівському районі проведено 22 657 щеплень. На ваш погляд, взагалі, як активно жителі Шепетівки готові вакцинуватися? І чи оцей центр масової вакцинації, який вже відчинив свої двері, зможе задовільнити попит шепетівчан, по-перше? І чи це допоможе до масової вакцинації все-таки? Тому що зараз стартував в Україні п'ятий етап, і кожен вже охочий має змогу вакцинуватися. Чи це якось змінить ситуацію? Вибачте, переривався зв'язок, але я так зрозуміла, що ви запитуєте, наскільки ми готові до того, щоб вакцинувати людей і надалі. І наскільки активно планувалося? Наскільки люди готові зараз вакцинуватися? Ну, люди усвідомлюють, іде роз'яснення. Роз'яснення серед населення, що вакцинація на сьогоднішній день це є нагально необхідно, і люди повинні розуміти, що це збереження їхнього здоров'я, і тому повинні усвідомлювати і самі приймати рішення для того, щоб прийняти ту чи іншу вакцину. В суботу, якщо в нас було зранку так багато людей, наплив великий на пункті вакцинації, і планувалося лише по суботах вакцинувати людей, то побачивши попит і те, що наплив людей все-таки збільшується, вирішили і в неділю вакцинувати. І от в неділю в нас було 78 осіб, і вони прийняли вакцину також. А от якщо говорити, до речі, про другу дозу вакцинації, ще насправді пам'ятаємо, що на початку червня була дуже велика проблема для тих людей, хто вакцинувався ковішилдом AstraZeneca, адже не було вакцини, і от другу дозу змогли всі отримати з запізненням. Яка ситуація в Шепетівці, і чи вже всі, хто мав отримати другу дозу вакцини, її отримав? На жаль, не всі, хто мав отримати, але є вакцина, і кожен бажаючий, хто знає, що йому необхідно, може підійти і отримати другу дозу. Ну і ось до слова вже говорили ми про нову поставку і взагалі нову вакцину в Україні. Це Moderna. І ось до кінця липня на Хмельниччину доставлять першу партію американської вакцини Moderna. До Хмельницької саме області мають поставити 80 тисяч доз вакцини. І про це інформує ДПО Хмельницький з посиланням на Суспільне. Зокрема, як зазначив очільник обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Завроцький, Хмельниччина отримає близько 80 тисяч доз вакцини американського виробництва компанії Moderna. І посадовець зазначив, що антиковідна вакцина в область прибуватиме партіями і першу очікують до 25 липня. Чи вже відомо, коли саме, зокрема, і на Шепетівку приїде перша партія і скільки саме отримують шепетівчани? Ну, ми не можемо наразі сказати, коли саме, чи це буде завтра, чи післязавтра, але повідомлені про те, що ця вакцина надійде ось буквально на днях, з неділі, з наступного тижня, вірніше. І ми готові, тільки будуть поставки, ми зразу ж готові її прийняти. Скільки саме, поки що невідомо, так, отримають саме Шепетівський район? Так. 450 доз, вибачте, 450 доз вакцини. Отримати.
Ну, от якщо говорити насправді про спалах захворювання ковід, то насправді зараз не час таки розслаблятися і чекати, що ковід десь пішов, адже нам на осінь знову прогнозують локдаун і велику кількість захворювань, і знаємо, що новий штам Дельта зараз лютує, і насправді це лише питання часу, коли він буде в Україні. І насправді зараз в Україні вже завершилася фаза спадання захворюваності на COVID-19. Про це йдеться в огляді поточної епідемічної ситуації в Україні від Національної академії наук України. Зокрема, там стверджують, що наявні дані вже можуть говорити про завершення фази спаду, тож варто готуватися до нового зростання. Також щодо статистики, то за минулу добу в Україні виявилося 655 нових випадків захворювання на COVID, і, зокрема, захворіли 37 дітей та 18 медпрацівників. Пані Галино, якщо говорити дійсно про ймовірність того, що з осені ми побачимо знову спалах захворювання, і навіть міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко говорить про такий ймовірний локдаун, як у Шепетівці, можливо, готуються та працюють на випередження, аби змогти вчасно надати допомогу людям? Так, пані Галино, чуєте нас? На жаль, через негоду в нас переривається зв'язок. О, з'явилась пані Галина. Чуєте нас вже, пані Галино? Я почула, так, дякую. Почула початок вашого питання і зрозуміла, що ви запитуєте, наскільки ми готові того, якщо буде знову спалах COVID-19. Хочу сказати, що готуємось і готові, тому що ви знаєте, що попередній спалах в нас був, ну, дуже тут червона зона в нас була по Шепетівці, і це нас приготувало до того, що ми мусимо бути готові до наступного спалаху. На сьогоднішній день розгорнуто 120 ліжок в лікарні і перебуває 3 пацієнти хворих. Ну, а ті темпи вакцинації, які зараз є, на ваш погляд, чи допоможуть вони запобігти спалаху захворювання вже восени? Звичайно, звичайно. І ми проводимо роботу серед населення, проводимо серед керівників структурних підрозділів, підприємств, для того, щоб вони робили всі роз'яснення людям, щоб люди розуміли, що вони самі відповідають за своє здоров'я, і вакцинація – це перше, що допоможе бути готовим для того, щоб або перенести в легшій формі ковід, або взагалі не захворіти. Ну і ось до слова, ми також вийшли на вулиці Хмельницького, аби поцікавитись у містян, чи поспішають вони отримати щеплення від COVID-19, а також чи довіряють вони взагалі процесу вакцинації, і якій саме вакцині вони довіряють. Відповіді насправді нас вразили, і думки збирала наша Аня Кузьмук. Давайте подивимось. Ви вакцинувалися? Якою вакциною? Ні. Ви не вакцинувалися? Ні. А чому? Ну, просто. Не хочеться. Це ваш вибір? Так. Да. Добре, дякую. Вакцинувалися? Якою вакциною? Pfizer. Pfizer. А розкажіть, будь ласка, як перебігали, ну, як ваше було самопочуття після вакцинації? У мене важкувато пройшло, тому що, щоб була температура десь 3 дні, 37,5-37,1 ламата. Давлення повисилось і лімфоузел виспалився. В ту руку, де давали, в мене лімфоузел. Я відходила десь 7 днів. Я не вакцинувалася. А чому ви не вакцинувалися? Не збираюся. Я себе чудово почуваю. Вакцинувалися? Якою вакциною? Ми ж не вакцинувалися. А чому не вакцинувалися? Ну, поки що ні. Ні, ще ні. А чому не вакцинувалися? Не знаю. Я вже перехворів. Ваше самопочуття після вакцинації? Абсолютно ніяк не змінилося. Ніяких додаткових якихось болів чи навпаки підняття температури не було. Тобто ніяких моментів незручності – ні. Я не вакцинувався. Не вакцинувався? Чому? Ні. Не хочу. Це ваше бажання таке, так? Так, да, я щось тим дуже довіряю. Знаєте. Всяке говорять, хороше, нехороше. Так що я таке діло. Знаєте. Ну, пані Галино, як ми бачимо, насправді близько 70% опитаних людей не вакцинувалися. Тобто одиниці, яких можна зустріти на вулиці, насправді вакцинувалися. Яка ситуація взагалі з кількістю вакцинованих на Шепетівці? Я маю зараз на увазі в порівнянні з кількістю жителів. Порівняй. Ви мене чуєте? Так.
В порівнянні з кількістю жителів, на жаль, ми не можемо так сказати, що це в нас великий загал вакцинованих, але десь 15% вакциновано людей. Якщо по всеукраїнських загалах взяти, що, наприклад, по вакцинації першої, а коли вакцинувалися AstraZeneca, то було 5,7%, другу дозу отримали 2,7%, то в нас по Шепетівці з другою дозою це краща ситуація. Ми можемо сказати, що тут 60% тих людей, що отримували першу вакцинацію AstraZeneca, все-таки привились другою. Але в загальному десь від 43 тисяч жителів Шепетівської громади привилося 6,9 вчора, наскільки я цікавилась, то мені дали такі дані. Ну, насправді, на ваш погляд, чи необхідна, можливо, обов'язкова вакцинація українців, аби зупинити третю чи четверту хвилю ковіду, можемо сказати, на наступний спалах, насправді так, і розмови про це ведуться? Так, мій особистий погляд, що це є обов'язковим, і люди мають привитися, і це нас врятує якраз від COVID-19. Ну, якщо продовжувати про статистику... Пригадайте попередні. Так, пані Олена. Якщо пригадати про те, що ми мали віспу, і в світі була ця, так, то від віспи світ врятувала вакцинація. І моя особиста думка, я вважаю, що якраз вакцинація зіграє ось важливу роль в боротьбі проти COVID-19, SARS-CoV-2. Ну, якщо говорити от про статистику, ми почули, яка статистика у Шепетівці, ну, а загалом в Україні від початку, від старту вакцинації, вакциновано, точніше, зроблено щеплень 4 мільйони 179 тисяч 663 щеплення. Це статистика станом на 20 липня. За минулу ж добу в Україні було щеплено 81 тисячу 15 осіб. Найбільше щеплень було зроблено у столиці, в Києві, а загалом, насправді, вакциновано 2 мільйони 717 1790 осіб. Ну от повністю імунізованими, тими, хто отримав вже дві дози вакцини, є 1 мільйон 461 тисяча українців. Ну, якщо насправді говорити про статистику і про обов'язкові ситуації, зараз ми бачимо, що насправді центри вакцинації у нас в Хмельницькому, вони функціонують від початку червня. На ваш погляд, чи зміниться ситуація від тієї вакцини, яка є? От чекаємо на Модерну, також є Pfizer. Чи пришвидшиться темпи вакцинації? Адже насправді є люди, які очікували саме ці вакцини. Так, дякую. Я думаю, що зміниться, тому що особисто знаю людей, які очікували саме можливості вакцинуватися Pfizer-ом. От вони довіряють цій вакцині, вважають, що вона більш підходить для них, що вона признана в світі більше. І за Moderna є гарні відгуки. Взагалі, хочу сказати, що, напевно, ми маємо забезпечити оте бажання людей до вакцинації. Якщо людина бажає Pfizer, вона має бути в наявності, ота вакцинація. Модерною має бути Модерна. Тобто все має бути за бажанням людини. І хочу сказати, що, звичайно, є багато сумнівів. Ваші слухала опитування, про які ви тільки що опитували хмельничан. І роблю такі судження. Звичайно, в людей сумніви виникають, тому що багато чого не досліджено, не вивчено. І люди прямо говорять, а як ви так вирішуєте вакцинуватися? Ви знаєте, які наслідки будуть тієї чи іншої вакцини? Тому таких також є багато, і потрібно робити більш роз'яснень і пояснювати, що вакцинація все-таки є необхідною, і за нею буде наш порятунок. Ну і ось загалом також про вакцинацію дуже багато говорили зі сторони медичних працівників. Зокрема, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив, що від сьогодні медпрацівники починають щеплювати українців вакциною Moderna та наголосив, що один флакон препарату розрахований на 15 доз. І як передає кореспондент Уніан, про це він повідомив під час брифінгу, Ляшко звернувся до медичних працівників, які від сьогодні вже, а то й від учора починають щеплювати українців вакцину.
вакциною Moderna і заявив, що постачається у флаконах, які відповідно до інструкції виробника розраховані на 13-15 доз. І водночас міністр зауважив, що на упаковці написано, що у флаконі є 15 доз вакцини. Цитата. Україна забезпечила якісні, ефективні шприци, які дозволяють з флакона набирати 15 доз. Тому звертаюсь до всіх медичних працівників ефективно використовувати дану вакцину і старатись набирати 15 доз флакона. Це перевірено, це дозволить нам захистити якомога більше українців. І, зокрема, також дуже багато говорили з представниками різних об'єднаних територіальних громад щодо вакцинації безпосередньо медичних працівників. І ми також говорили в розрізі того, що люди також деякі не хочуть щеплюватись, тому що і в тому числі навіть деякі медичні працівники не хочуть щеплюватись певними вакцинами. Яка у вас ситуація з щепленнями безпосередньо медичних працівників на місцях? Хочу сказати, що в нас теж немає 100% щеплення серед медичних працівників, тому що дійсно, як ви говорите, багато медиків ставлять під сумнів результат вакцинації. Але порівняно з тим, як це було 3 місяці назад, коли починали перші вакцинації AstraZeneca, то зараз ситуація наразі багато покращилася і вже більше відсоток медиків вакцинувалося. Пані Галина, от яка буде ситуація з цим флаконом? Адже у флаконі Moderna 15 доз, і ми пам'ятаємо, що в Covishield також були кілька 10 доз вакцини 10. В флаконі. І от тоді треба було зібрати цих 10 людей, одразу їх посадити, аби ніяка доза не втратилася. І як подекуди будете? З вулиці навіть не так, набирали так. людей. Насправді телефонували, за годину люди приїжджали, аби дози нікуди не зникнули. Як будете вакцинувати Модерною? Ну, медичний персонал готовий до вакцинації новою вакциною Moderna. І я думаю, що наразі, якщо проблеми якісь будуть виникати, вони будуть вирішуватись по ходу. І тут хочу сказати, що доречно те, що трудові колективи звертаються, і вони формують списки, подаються. І вже по тому навіть можна бачити, скільки людей сьогодні виявили бажання вакцинуватися тією чи іншою вакциною, якщо це Moderna. Наприклад, подав трудовий колектив список там 45 чи 60 чоловік, із них там 30 чи 15 буде Moderna, вже буде формуватися. А якщо це буде 18 чоловік, значить 15 вакцинують, а трьох бажаючих буде перенесено на другий, наприклад, день, коли ще будуть подані списки інших колективів. І це якось буде, я ось так бачу. Пані Галино, ще на завершення. Розкажіть нам, центри вакцинації у Шепотівці буде працювати лише на вихідні? І взагалі, чи можна щепитися в будь-який день, коли людині зручно? Ну, в будь-який день, коли людині зручно, але загальний центр вакцинації буде працювати і в суботу, і в неділю. Я ж кажу, що планувалося лише по суботах, але так як виявилася потреба і люди мають бажання, то значить буде працювати і в суботу, і в неділю. Все для того, щоб задовольнити потреби містян. Дякуємо вам. Галина Боскаровайна, заступниця Шепетівського міського голови, була з нами на скайп-зв'язку. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Вам бажаємо в об'єднаній вашій територіальній громаді, звісно ж, поменше загалом хворих, звісно ж. Більше вакцинованих, так, поменше більше хворих. Вакцинованих. І насправді будемо слідкувати за тією ситуацією і за тими темпами вакцинації, які будуть от в п'ятому етапі, вже в завершальному етапі вакцинації в Україні.